У Києві розшукують неповнолітнього Дмитра Зубарева. Три дні тому він пішов з дому і досі не повернувся. Хлопець худорлявий, на вигляд йому 17-18 років, зріст 180 сантиметрів, волосся темно-русе, очі сірі. Був одягнений у сірий светр, штани кольору хакі та сірі кросівки. Якщо маєте інформацію про місце перебування Дмитра, телефонуйте на 102.